Ragazza. Come lo vedi? Як на пружині. Поганенько вимає. От прості коти, то я не бачила, щоб так. А цей так, ці так високо пригають, що. Шустрик ловить бражника. А бражник такий. Бражник такий. Опа, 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 опа. Атака. Все, улетів. Все, шустрик, він тебе злякався. Рідзем замислився. Невже стрибну? Дік, ну що ти, блін, мішаєш, що це? Котяче, зробити фокус. Що ти приперся? Що ти приперся? Ну, бачиш, хіба то фокус під машину залізти. Біжи від нас, Діксон. Тому що гулять скасюється. Треба не твої собачі нерви. Да, Кася? Це не діксоновські нерви треба мати. Юра, ти не йдеш з нами? Ти будеш тут на плиті, да? Загорати. Це максимум, що ти можеш, да? Це максимум, що кішка може долізти до плити. Точно? Точно? Не будеш потім ображатися, що тебе не взяли? Ну що ж, лапа, значить, нам важливіша. Все, валяйся. Ми з Діксоном пішли. Пока. Дійшли до головної подружки. А це таке опудало веселе. Чорненьке, да. Який любить фотографуватися. Це в Діксона головна подружка. Правда, живе вона не дуже близько, ходити доводиться далеко. Але так уже склалося. Да, собака? Так склалося. А я й не проти. Такий великий чорний до мене ходить, да. Да, я не проти. Я зовсім не проти. Да. Потрошку. Потрошку, а прогулянки мої повертаються до первобитного стану. Кішку я кинув на плиток засідати. П'йосик, як я вам казав, завис біля своєї сучонки чорної, а я один пішов до озера. Щоб показати, як у нас наближається осінь. О, новий звір. Жаба прийшла. Сидить. Не боїться ж. Ну, давай. Покажи, що ти жаба. Давай тобі паличку кину. Паличку. Що таке? Ти диви, який жабиську сміливо. Недольот не рахується. Бляха, муха, перельот теж не рахується. Недольот. Ех, старий став уже. Знову недольот. Ну, ладно. Завершаємо експеримент. Скажи, ква. Абана. Нарешті. Пройняло. Вже не вірив. Ну що, вже бів полякали. Хоча не планували. Підемо додому. Шукати кося. Ну що ж, ми дочекалися.
поки з прогулянки всі повернулися. Вилізли з-під машини, попоїли, і тепер лапи лижемо. Да, коти. А Кася у нас щось пуститься сьогодні. Мабуть, шерсті наїлася.